Ну, і вона не повинна закриватись, тому що сюди людина заходить тільки один раз. Ні, ну це електрофорези, то пакет. Мені здається, що це для ефтанзії місце. Не розуміє, що це правильно називається. Особливо категорії хворих, які немає надії, але це ж надто. Ну, чи над законодавством не передбачено таке закінчення життя? Це теж ДБНом передбачено чи ні? Скажіть мені, будь ласка, ось це ДБНом передбачено? Ось це ДБНом передбачено. Тобто ми маємо так взяти, водичку бризкати, да, стояти, щоб нам стоком було, чи яким чином? Так, тобто нормально, це вас? Ні, це не нормально, я ж говорю, в проєкті, іменно схематично, він так розставлено. Тобто тут розетка, і ви спеціально так зробили. От людина, яка це робила, той будівельник, який крутий, який це робив, ну невже йому голову не могло прийти, що не може бути в душовій кабіні розетки для хворої людини? Той, хто це робив, виконроб, який над ним стояв, керівник організації, який здійснював нагляд. Невже такі елементарні речі, вони не очевидні? Логічно. Тут взагалі. Це техніка безпеки. І за це держава заплатила, ви розумієте? Держава за це розрахувалася.